Через три дні у Кременчуці на всіх водних об'єктах офіційно стартує купальний сезон. До цього часу спеціальну підготовку мають завершити 20 матросів-рятувальників. 9 із них – рятувальники, які готують для роботи по заміських дитячих таборах та базах відпочинку. Ще 11 рятувальників із 1 червня чергуватимуть на міських пляжах. У нас 4 пляжі виїзних, на яких будуть дежурити матроси-спасателі, яких ми зараз готуємо. І 5-й пляж у нас центральний. Так. Это один пляж Деморовки, второй на Мытой косе, четвертая поликлиника и кордон. Парк воїнів інтернаціоналістів. Зараз на Кременчуцькій водолазно-рятувальній станції триває підготовка рятувальників. За 36 годин вони мають пройти спеціальну програму. Чоловікам потрібно вивчити теорію, навчитись користуватися рятувальними засобами і надавати першу медичну допомогу. Сьогодні, кстати, у нас ми проводили заняття із врачами скорої допомоги. Вони детально розказували по правилам надання допомоги, по реанімації. Дальше у нас, завтра у нас будет оказание помощи, плавь и доставать манекен, и за счет будем принимать. И на этом вся программа заканчивается. То есть у нас три дня, мы влаживаемся, и у нас как раз все получается. Сьогодні на водолазно-рятувальній станції ми зустріли Віталія Смородського та Олександра Останіна, рятувальників із позаміських дитячих таборів відпочинку. Чоловіки те щороку проходять перепідготовку. Про своїх молодших колег, із якими вони нині навчаються, відгукуються позитивно. Знаєте, що найголовніше? Вони серйозно до цього відносяться. От що найголовніше. А якщо ти до цього серйозно относишься, значит, у тебя и в работе все будет хорошо, конечно, и все будет, да, серьезно. Нет такого шалтай-болтай. Все и бросают, стараются, и будут плавать, все будет, да, хорошо. Они, да, навыки уже. Вот что самое главное. Научились складывать хорошо. Конец Александрова, и эти бросают нормально, спасательные круги. Зараз на 5 міських пляжах тривають підготовчі роботи. Ремонтуються лави, кабінки для переодягання. Як запевнили нас на водолазно-рятувальній станції, персонал установи, а також техніка і плавзасоби теж готові до купального сезону.